нашої студії завітали співзасновниці та керівниці першої миколаївської кіношколи Ніпадєцькі Юлія Вілієва, Анна Клименко, а також учениця кіношколи Дар'я Панченко. До речі, вона є виконавицею головної ролі у виставі «Лускунчик і чотири королівства». Ми сьогодні зможемо навіть переглянути фрагмент цієї вистави. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо з вами говорити про мистецтво, будемо говорити з вами безпосередньо про вистави, які ви ставите, будете ставити. І, зокрема, хотілося б запитати, поставити виставу, де всі головні герої – діти, це досить таки складно. От скільки потрібно готуватися, як це все організувати? Тому що іноді навіть маленьку дитину, вивчити з неї навіть маленький віршик – це досить складно таки. Ну, у нас работают очень профессиональные преподаватели, режиссеры действующего и замечательного театра русского драматического, поэтому у нас нет дилетантов. И им, конечно же, проще работать, потому что за плечами огромный опыт. Детей мы готовим полгода. Это очень много труда, потому что в неделю у них 4, а иногда и 6 часов работы. Перед це окремо премьерой, быть хореографом, так, окремо. Это и хореографы, это и вокалисты, это и сценическая речь. Это очень много задействующих лиц. И на самом деле здесь большая работа детей, потому что они уделяют этому очень много времени. Перед премьерой дети 2 недели каждый день с утра до ночи работают, и причем сильно переживают, очень нервничают. Это родители какие молодцы, потому что они все оставляют и уделяют этому большое внимание. Конечно, это большой труд. Як підбираєте репертуар? Зокрема, вистава «Лускунчик», вона не досить така простенька. А її виконують всі діти. Ну, кожен раз ставиться все вище і бувають великі задачі, тому що це вже був 6-й спектакль в нашому опиті. І кожен раз хочеться поінтересніше розкрити актера, поінтересніше дати дітям задачу, щоб вони мінялись на протяженні всього спектакля. Зараз у нас новий спектакль стартує, навіть 2. Один из них – это «Красавица и чудовище», а второй – «Волшебник страны Оз». Вот «Волшебники страны Оз» будет задача такая достаточно сложная. Самая сложная. Да, потому что… Я думаю, что мы про него поговорим трішки згодом. Хотелось бы сейчас дізнатися від Дарьи безпосередньо, як давно ты в школе и чи перша це твоя головна роль? Ну, це моя… Школе. В кіношколі я вже півроку займаюся. Це… За півроку одразу головна роль. Так. Ну, це, напевно, така велика перша моя головна роль. Ну, мені було дуже цікаво все просто. Пропоную зараз нашим глядачам також переглянути фрагменти вистави, для того, щоб зрозуміти, про що ми, власне, говоримо, чому це настільки складно. Давайте подивимось. Це що, ключ? Много раз, дуже багато. Стой, это мое! Ты гони меня! Ты поверни мне мой ключ, не сложная мышка! Ты гони, забери! Его. Это мой ключ! Так, папа, забирай! Стой, кто идет? Щелкунчик, настоящий! Это всего лишь я! Куда направляетесь, всего лишь я? Меня зовут Клара, и мне нужно догнать мышку. Она убежала вон туда. Как раз вон туда и нельзя, Клара Сюльщья. Никому нет входа в 4-е королевство без прямого приказа регента. 4-е королевство? Вы, должно быть, шутите? Война – это не шутки. А 4-е королевство объявило войну 3 остальным королевствам. Я ничего не понимаю. Я искала рождественский подарок, который оставил мне крестный. Какая война? О чем вы говорите? Где я вообще? Филин знала ведь наверняка, куда мы попали. Вы в лесу рождественской ели, Клара Сюльщья. 4-е королевство как раз вон там. Да прекратите же издеваться. Мое имя Клара Штальбаум, а не всего лишь я. Штальбаум? Та самая? Что значит та самая? Вы родственница Марии Штальбаум? Вы знаете мою маму? Простите, ваше высочество, не узнала принцесса Клара? Принцесса? Капитан Филипп Гофман, к вашим услугам, принцесса. Да, видимо, мне все-таки крепко напекло голову на чердаке. А с другой стороны... Капитан Гофман, мне необходимо туда. Но 4-е королевство – это опасно. Это приказ принцесса Клара? Да, это приказ. Думаю, да. И зовите меня, пожалуйста, Клара. И это тоже приказ?
Да, капитан Гофман. Тогда зовите меня просто капитан. Бачимо, це лише маленький фрагмент, а так взагалі сама вистава просто насичена різноманітними хореографічними так само номерами, різними костюмами. От, Дар'я, які твої поради, можливо, якими якостями потрібно володіти для того, щоб стати акторкою, яку хотіли би бачити безпосередньо в своїх виставах? Ну, в першу чергу потрібно бути готовим багато працювати, адже це дуже велике навантаження. І дуже багато часу на це йде. Так. Також потрібно мати гарну пам'ять, тому що запам'ятовувати текст, запам'ятовувати, коли з ким ти працюєш на сцені. Ну, також талант. Це також важливо. На останньому місці у нас талант. А пані Юлію, безпосередньо, зірками народжується, чи зірками потрібно вчитися для того, щоб стати? Дивіться, дуже важливо, да, нам, як преподавателям, організаторам цієї школи, не спортити дітей. Це намного складніше, ніж їх навчити. Зірками народжується. К нам приходят тобто, детки. Тобто талант можна розглядіти, так, в дитині? Конечно. Главное не испортить детей, главное не испортить талант, да, не испортить тщеславие. Как бы очень важно, да, как бы... Щоб не зазналася, так? Ну, да, если говорить простыми вещами, очень важно, чтобы дети в 10, в 15, 16 лет, когда они еще не достигли ничего, снялись в 3-4 фильмах, чтобы они не зазнались и дальше гордыня, не испортили. Гордыня, да, не победила. А взагалі, чи всі діти прагнуть виступати на сцені? Чи все ж таки є і ті, кого батьки проводять, і кажуть, у тебе є талант, я тебе от віддаю, от навчіть його, а дитина не хоче. Як ви справляєтеся з цими ситуаціями? Ми відговорюємо дітей. Дітей чи батьків? Родителей, тому що воно не дасть результат. Ребенку, возможно, это понадобится, но в дальнейшем, и он придет к нам сам. Но мы стараемся уговорить родителя, чтобы он забрал и направил другую часть энергии своей. Очень часто бывает, да, что это мечта мамы детства, не сбывшаяся, не состоявшаяся. Да. Ребенок совершенно не готов. А ребенок по-другому мыслит. Ребенок хочет играть в футбол, играть в шахматы, заниматься балетом. А мама хочет его увидеть в телевизоре. И у нас буквально одна хвилинка залишилася. Що ми ще побачимо безпосередньо від кіношколи «Ніби дітки»? Які проекти готуєте? Ми готуємо спектакль «ОС». Он будет очень многогранным, разным, сам по себе емким, потому что зритель сможет увидеть, как меняется актер. Эта задача, конечно, такая сложноватая для детей, для нас, как руководителей, потому что надо уметь в человеке открыть и добрую сторону, и показать темную сторону. И вот как отыграет ребенок, будет понятен смысл, без этого не будет основы. Но это классная сказка, которая показывает, что мы можем в себе открыть, какие суперспособности, как приводит работа над собой и к чему мы в итоге стремимся. Mm-hmm. Поэтому я уверена, что мы с этой задачей справимся, потому что у нас очень талантливые дети. Ми в них віримо, абсолютно. Будемо слідкувати за афішами. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили, спілкувалися, дізнавалися більше про Миколаївську кіношколу «Небо дітське».